У німецькому Кельні судитимуть росіянку Єлену Колбаснікову за схвалення війни проти України. І за висновками міської прокуратури, жінка скандувала на мітингу, щоб в Україну припинили постачання зброї та що Росія допомагає припинити війну в Україні. Мовляв, згідно з міжнародним правом, за схвалення агресивної війни передбачається 3 роки ув'язнення або штраф. Колбаснікова, уродженця міста Дніпро, виправдовується, що, мовляв, стала жертвою через боротьбу за мир і правду. Вона є одним з лідерів проросійських протестів у Німеччині та співпрацює з місцевими проекстремістськими політиками. Одне питання, якщо ти так любиш Росію, чого ж ти лізеш то в Європу? Чого ж ти живеш в Німеччині? Давай, вперед, Сизрань, твоє улюблене місто. Але